Нашої Кодими нарешті з'явився такий чудовий мер, який навів порядок у місті і зробив для людей дуже багато приємного, гарного, корисного для нашого міста. Що сьогодні ми зібралися на це свято. Благодаря йому. Завдяки його мудрому керівництву. Завдяки його старанням для людей, для жителів міста. Все, спасибо. А я хочу сказати, ви тільки посмотрите, скільки людей сошлось на этом ставку. Коли це було? Це перший, мабуть, раз. Перший раз. Це перший раз, мабуть. Спасибо йому. Спасибо. Спасибо, да. Людям это очень хорошо и приятно. И нашим деткам. Деткам. Да? Мы, конечно, очень хотим, чтобы доставок поддерживался в чистоте и в порядке. И на майбутнее. Да? Что? Короче, спасибо нашему мэру. Я ведь не машину моего фотоаппарата.